Усім привіт, дорогі підписники, глядачі. Ми перебуваємо у медичному центрі «Доктура» у Надвірні. Цей центр розташувався в давньому будинку, на якому вісить другий годинник у Надвірні. Ви вже, мабуть, здогадалися. Це в минулому приміщення банку «Аваль». І зараз я пропоную вам анонс та надзвичайно цікаву екскурсію по медичному центру «Доктура». Доброго дня, мене звати Оксана Волос, я є лікар УЗД, я працюю більше 5 років в різних галузях самого УЗД. Основна моя специфіка – це серцева патологія, УЗД серця дітей та дорослих, а також різна патологія – це УЗД органів черевної порожнини, нирок, сечових міхурів, щитовидки, грудей, молочних залоз, УЗД гінекології, кульшових, шові, ліктьові, суглоби, взагалі суглоби різного виду. Також ми проводимо УЗД очей, також для діток проводимо скринінгові обстеження, нейросонографія, тобто мозок дитинки, УЗД сердечка, кульшові суглоби для дитини. У нас є дуже хороша пропозиція для жителів міста, а також їхніх гостей. 10 числа на один день у суботу в липні місяці до нас приїжджає група кардіологів з кардіохірургами з своєю апаратурою. Вони будуть проводити для наших відвідувачів УЗД, а також консультацію. Особливо це важливо для тих людей, які мають патологію серця, які відчувають клінічно, що є проблеми з серцем, наприклад, задишка, болі або стискуючі відчуття у грудях, відчуття перебою тахікардія, аритмія, збої ритму серця, дуже сильні набряки на ногах також відносяться до проблем серцевої патології. Ця група лікарів, вони будуть обстежувати людей, проводити УЗД від маленьких діток до дорослих людей. Тому звертайтеся в нашу клініку по попередньому запису. Наша група лікарів з Інституту серця, то вони приїжджають з Києва, з міста Києва, Інститута Мосова. Це є в першу чергу Озерянський Назар Андрійович, кардіохірург, а також з ним буде лікар-кардіолог, який проводитиме УЗД серця на своїй апаратурі. Приїжджайте, записуйтеся за номерами. Номера є на сайті нашої клініки, клініка «Доктура», є у Фейсбуці, а також на екрані 067-654-5003. І так само 099-654-5003. Дзвоніть, записуйтеся, поки є місця. Хочу ознайомити вас з нашим медичним центром «Доктура». Почнемо з кабінетів УЗД, ультразвукової діагностики. Цей кабінет, в основному ми дивимося тут діток, тому що тут представлені в першу чергу дитячий кардіальний датчик, всі датчики і програма на апараті, яка відповідає дитячій програмі, педіатричній програмі. Також є для мамів пеленальний столик з пеленатором, що складає зручність для мами. Прийшла, поставила дитинку і звільнила руки. Також у нас є ще один кабінет УЗД. Тут апарат спеціалізований. Це апаратура преміум-класу. Різного роду обстеження, також вагінальне обстеження органів малого тазу для жінки і так само для сердець дорослих людей. Суглоби, дивимося, щитовидні залози, органи черевної порожнини, простати, вагітності, ну і, звичайно, вагінальний датчик для обстеження органів малого тазу для жінок. Добрий день, шановні краяни! Я дуже рада вас привітати в нашому центрі, який відкрився в місті Надвірна вже давно, але тільки зараз ми переїхали в інше приміщення, більш пристосоване для медичного центру. Ми будемо вас запрошувати до нас. Я хочу вам розказати, які спеціалісти у нас приймають і що ми робимо в нашому центрі. Кабінети УЗД вже показала вам Оксана Орестівна. Ми робимо всі обстеження, які необхідно, і ми маємо кваліфікованих лікарів, які можуть це все проводити. Крім того, у нас приймають лікарі
суміжних спеціальностях. Це є кардіологи. Кардіологи у нас приїжджають з Франківська. Ми маємо дуже хороший апарат Холтер, який фіксує різні порушення ритму. Це вперше в Надвірні, в Надвірнянському районі такого немає. Ми раніше використовували Холтер для фіксації тиску. Зараз людина, яка хоче подивитися, в чому проблема є, робляться такі спеціальні датчики на серце. В кишеню кладеться маленький апарат, і на протязі 24 годин йде зйомка кардіограми, і потім лікар, спеціаліст у даній сфері, він розшифровує кардіограму. Тому що є дуже маленькі нюанси, які неможливо на звичайній кардіограмі правильно оцінити. І він оцінює і висоту, і ширину зубців. Використовується методика напруження, наприклад, ви поїли. Ви поспівали, ви понервували, ви поспали, фізично попрацювали на городі, а сердечко по-іншому реагує на кожну нагрузку. І як воно реагує в даному випадку, лікар розцінює по зубцях. Так що ми вас запрошуємо, кого буде цікавити така методика. У нас є і проста кардіограма, звичайно, коли ми робимо кардіограму, без цього не може кардіолог обійтися. І є кардіограма, яку робить от холтерівське обстеження. Це крім того, що ми робимо УЗД серця в різних, наприклад, в спокої і після напруження. Кардіолог приїжджає до нас два рази в тиждень, ми попередньо записуємо і він обстежує. Також у нас є лікар-ендокринолог. Ну, ви розумієте, ми живемо в районі, який дуже в якому є проблеми з йодною недостатністю. Гірські райони завжди страдали від цього. І проблеми цукрового діабету зараз як ніколи на часі. Цим займається лікар-спеціаліст-ендокринолог, дуже кваліфікований ендокринолог. Прийдіть, завітайте, ви побачите, складете свою думку. Лікар спеціалізується на всіх проблемах ендокринних для дорослих. Також у нас є лікар-гінеколог. Гінекологію ми дивимося від маленьких діток. У нас є лікар, яка спеціалізується на ендокринних проблемах підростків, дівчаток. Наприклад, є погані місячні, болючі місячні, нерегулярні місячні, є висипки на тілі, є стрії. Стрії – це такі розтяжки на грудях, на бедрах, особливо навіть і у хлопчиків. Тобто там є свої гормональні проблеми, і лікар-ендокринолог займається. Але лікар-гінеколог, яка спеціаліст в даній підростковій патології, вона це все дивиться. Також у нас є лікар, який займається молочними залозами. Спеціально ми робимо УЗД молочних залоз, ми дивимося їх в динаміці, оцінюємо клініку по УЗД, а вона оцінює і по гормонах, і по клініці, і дає лікування. Лікар стажувалася спеціально по мамографії, так що у нас лікар високої категорії. Ну, а гінекологи у нас є, ви всі знаєте, ми всі живемо в маленькому містечку, ви всі наших лікарів знаєте, напевно, зверталися до нього, до них. Так що ми будемо раді вас запросити і на консультацію до гінеколога. Крім того, хочу звернути вашу увагу, що зараз дуже важко в Надвірні провести якісь маніпуляції внутрівенно. Зараз позакривалися у нас денні стаціонари, а люди хочуть покапатися. Ну, є проблеми гострі, які не треба ложити в лікарню, а додому кликати медсестру – це не завжди вигідно. У нас є висококваліфікована медсестра, яка дуже гарно коле вену і капає дуже гарно всі речовини, які призначає лікар. Згідно її запису, згідно розпису лікаря, вона капає все, що треба. Крім того, ця ж медсестричка вранці забере забор крові. Ми робимо всі аналізи, які йдуть з вени. Всі аналізи крові по всіх параметрах. Ми співпрацюємо з хорошою лабораторією, і ці аналізи приходять в той же день до вас на мейл, на Фейсбук, там, чи на групу, чи до нас в оригіналі, на другий день вранці, вже в паперовому вигляді вона приносить всі аналізи. І тут же ви можете собі забрати або скопіювати з Фейсбука. У нас капають, у нас є стояки, є кабінет, спеціальний кабінет з кушетками, ми вам покажемо, і ми будемо раді, тому що ми тільки переїхали. Ми просто хочемо про себе сказати, що ми можемо. І ми стараємося, щоб це була якісна допомога, щоб це була вчасна допомога. І щоб, як не дай Бог, якісь є проблеми, ви звернулися, ми постараємося їх вирішити. Ну, що в наших силах? Ми будемо старатися. Ресепшн. Тут проводиться запис, так? Так, ми тут проводимо запис, зустрічаємо. І хворі, це є практично як зал очікування.
Так, ми стараємося. У нас є тут спеціальний такий столик для діток, тому що діти у нас є VIP-персони. Ми робимо на них дуже велику ставку, бо ми їх любимо. Це наша перспектива, наша нація, гордість нашої нації. Вони мають бути здорові. І тому ми для них, щоб вони не боялися, ми для них зробили такі, знаєте, відволікаючі. Та. У нас ще тут лампочки, такі шарики, ведмедики, тигрики. Ми просто тільки переїхали, ми ще здамо звіт. Є розмальовки, є олівці. Ми спеціально їх точимо, щоб вони кожен день були заточені, щоб гарно малювали, щоб дітки були задоволені. І таке на такому позитиві ми їх дивимося. І вони у нас, як то кажуть, гарно відпочивають, і ми їх можемо обстежити. Це холтер, от холтер. Ну, це є кардіограф звичайний. Ну, в цьому кабінеті у нас приймає лікар-кардіолог, я розказувала вже коротко. Є апарат-холтер, є апарат-кардіограф багатоканальний. Тут він проводить консультативну зустріч, назначає лікування. Слід відзначити, що лікар у нас не просто так робить консультації, він їх спостерігає, він дає телефон, якщо є якісь проблеми. Людина може звернутися як через нас, так і безпосередньо до лікаря, тому що випадки бувають різні. У нас є можливість проконсультувати таких хворих у Франківську в кардіолога, але це Франківський кардіологічний центр, приїжджають до нас лікарі з Франківська кардіолога. Хоча ми дуже гарно співпрацюємо із нашими лікарями з кардіології, просто вони на місці вже, а ці мусять мати кабінет. Тут працює і лікар-ендокринолог, це є його кабінет. Я вам розказувала, що лікаря-ендокринолога, вона приймає, ну, ми постаралися зробити комфортні умови для пацієнта, щоб не було стресу, особливо, коли приходять молоді дівчата, їм не дуже комфортно деякі проблеми розказувати. Тут кімната окрема, тиха, спокійна, дівчата можуть спокійно все розказати, порадитися. У нас є гінекологічний кабінет з усіма видами послуг, які на даний момент в Україні фіксуються. Тобто у нас різні маніпуляції на шийці матки. Причому така апаратура в нас є, яка немає зараз, так не часто використовується не в когось. Найбільш щадяща, ви розумієте, що проблеми шийки, вони є проблеми потім і в родах, і після родів, і в дорослому віці. Тому зараз у нас є така апаратура, яка найбільш щадяща відноситься до жінки і до шийки. Щоб жінка була здорова у всі періоди її життя. Лабораторія. Саме тут капати. Капають. Так, і забор крові. А це для гінекології, це є рідкий азот. Ну, це для рідкий азот для багатьох моментів використовується. Просто ще не дуже така. А тут можуть покапати, так? Покапати. У нас є масажний стіл, масажист працює, коли приходить пацієнт, розкладається стіл тут. У нас є обстеження кульшових суглобів для новонароджених. Чим важливо знати про цей момент мамам, які тільки-тільки народили діток? Ми дивимося кульшові суглоби, і ультразвукова діагностика дає можливість побачити проблему на ранніх стадіях. Тобто до 3 місяців, коли дозволено робити рентген, ми дитинку вже в місяць подивимося, побачимо, чи є проблеми. І якщо є проблеми, у нас є масажист, яка спеціально займається спеціальною технологією для оцих кульшових суглобів, і до 3 місяців дитина вже оздоровлюється. Тому що коли пропустити такий момент і не зробити вчасно обстеження, після 3 місяців дитині назначають рентгенологічне обстеження. Самі розумієте, рентгенологічне обстеження маленькій дитині. І вже тоді буде важче вивести дитину з цього стану, тому що період росту, бурного росту починається зразу після народження. І косточки, які стоять в ямочках, повинні розроблятися вже зразу. До 3 місяців вони розробляються. Після 3 місяців накладають стремінці, накладають різні моменти. Ну, воно трошки складніше, але йде. У нас є масажист, який спеціально володіє методикою. Я хочу ще розказати вам про ще один метод лікування, який буде використовуватися в нашій клініці доктора. Напевно, багато хто знав і чув про східні методи лікування, такі як голкотерапія, рефлексотерапія. У нас буде проводитися таке лікування, воно є діагностично лікувальне, про майже всіх функціональних пошкодженнях нервової системи. Безсоння, нервозність, болі в руках, болі в попереку, затерпання пальців ніг, ішіас. Ішіас – це радикуліт різної форми, коли, наприклад, болить нижче, вище і там аж до самої п'яти. Особливо зверніть увагу на розлади менструальної функції у дітей, в підростків і у дорослих. Теж можна лікувати. Це не є введення голок.
Методика голкотерапії підрозуміває під собою багато методів впливу. Це є точковий масаж, це є прогрівання полинними сигарами, це є мікроігли, які вкладаються і прикладаються лейкопластирем, і людина сама собі просто натискає на дану точечку і сама себе лікує. Це є вакуумний масаж. Вакуумний масаж – це є масаж по спеціальних зонах, рефлексогенних зонах, іде він як і лімфодренажний масаж, тобто знімає набряки, і стимулює нервові закінчення, і стимулює меридіани, так звані східна медицина, вона лікує по інших методиках, як наша медицина. Ми вас запрошуємо на такий метод обстеження і лікування. Ми вже маємо всю апаратуру, лікар може працювати. Так що дзвоніть, кому цікаво, хто знає, хто раніше приймав таке лікування. В Надвірні зараз, на жаль, і в Надвірнянському районі зараз мало такий метод лікування використовується. Ми маємо плани відносно того, що ми будемо запрошувати і інших лікарів, які співпрацюють з нами. Дуже хороший метод – суджок-терапія. Суджок-терапія – це лікування по кисті і по стопі. Тобто весь організм знаходиться в нас на руці і на стопі. Не треба на спину, на руки, на ноги. Дуже цікаві методи лікування є при фаціалісі, тобто коли є парез лицевого нерва, коли йде перекошення лиця, неважно, після травми, після захворювання. Є триничний нерв, коли є неприступні болі в ділянці лиця, подьоргування. Одним словом, дуже багатий спектр лікування. Ви можете по кожному конкретному випадку спитати, позвонити. Ми вам вичерпну інформацію надамо, коли, що і як ми робимо. У нас буде в перспективі і гірудотерапія, це лікування п'явками, і тейпінг, тобто натягування м'язів за допомогою спеціальних стрічок, розслаблення і надання допомоги, особливо при м'язевих тонічних болях. Ми вас чекаємо. Це наша емблема. Наша охоронниця. Знаєте, все мені батько говорив. Все мені батько вчив. Каже, маєш зробити гірше, не роби, зроби ліпше, а не можеш, чесно скажи. Це дуже правдиво. Чесно скажи, дуже що правдиво. Не можеш. Не кривди душою. Скажи, шукай собі десь в другому місці, я тобі це не можу. Не роби. Та став подобайку, підписуйся на канал, відвідуй медичний центр, доктора, дбай про своє здоров'я. Усього найкращого.